Сотні зенітників приїхали на Рівненський полігон, аби спробувати, як це захищати небо, не в теорії. Наступного року у курсантів Харківського університету повітряних сил випуск, тому це для них щось на кшталт практичного заліку. Проводимо стрільби з комплексу безпосереднього прикриття, це ЗУ-23, стріла 10 та ПЗРК. І це найбільш поширені зразки зброєння в сухопутних військах. Першою на рубіж виводять зенітну установку ЗУ-23. Її переваги у тому, що вона максимально мобільна і б'є із надзвичайною потужністю. Спочатку курсанти відстрілюються по наземних цілях. Потім збивають в небі умовний гвинтокрил противника. Те, що терористам в лісі від зенітки практично не сховатись, курсанти вже зрозуміли. Дуже мощний калібр. Дерево ламає одразу при вистрілі. Дехто, до слова, із цієї зброї стріляє сьогодні вперше. Маса впечатлень, я доволен своїм результатом. В общем, не жалею о том, що я поступив і служу тут. Наступною на полігоні стрільба проводиться з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Це гроза для низьколітаючих цілей. Із такої було збито терористами і кілька українських гелікоптерів. Але от найсолідніша на цих навчаннях зброя – зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Призначений для прикриття механізованих танкових підрозділів в ході ведення бойових дій. І призначений для знищення повітряних цілей на висотах від 1,5 тисячі метрів, на дальності до 5 тисяч метрів. Спроможен вести бойові дії як в русі, на місці, так і на плаву. Те, що цей захисник неба промахується вкрай рідко, курсанти своїм наставникам довели. До слова, ціль цей комплекс вражає навіть без прямого попадання. Реактивний снаряд нанесе значної шкоди літаку, просто розірвавшись поруч. Загалом, констатують військові, стрільби пройшли успішно. Ну а курсанти стануть до лав захисників неба уже влітку наступного року, після випуску із університету.